Українська школа імені Лесі Українки на зв'язку, третій онлайн-урок, поїхали! І перед тим, як ми почнемо, подивіться опис під цим відео. Переконайтесь, що всі уроки, які були до цього, перший, другий, можливо, наступні уроки після цього, ви виконали. По-перше, подивились відео, по-друге, пройшли Kahoot. Kahoot можна проходити один, два або більше разів. Мета Kahoot'у в тому, щоб ви засвоїли той матеріал, про який я розповідаю. Також там є письмові завдання. За кожне завдання, за один Kahoot, за одне письмове завдання ви отримуєте одну тямку. Це для учнів школи Лесі Українки. Ми також маємо на меті зробити онлайн школу Лесі Українки не тільки для учнів школи в місті Отава, але й для українців, які живуть в інших містах Канади, України, Австралії, Нової Зеландії чи Америки. Немає різниці. Тому якщо ви не відвідуєте українську школу в місті Отава, ви також можете проходити Kahoot. І якщо ми побачимо, що є певна зацікавленість, з нового року ми вже будемо вести окремо онлайн-програму для мешканців інших країн і інших міст. Для України, Штатів, Австралії, Канади тощо. Отже, йдемо в опис під відео, прогортаємо всі попередні уроки і переконуємося, що ми все виконали. Також ви там знайдете Google-таблицю, де я ставлю і відмічаю тих, хто виконав попередні завдання. Поїхали! Найактуальнішою темою сьогодення є пандемія коронавірусу COVID-19. Пандемія – це коли якесь захворювання розповсюджується на територію всього світу. Від нього страждають всі континенти планети. Саме тому Всесвітня організація з охорони здоров'я присвоїла статус COVID-19 саме пандемії, оскільки від нього страждають і в Америці, Північній, Південній, і в Африці, і в Азії, і в Європі. Але чи є це унікальним явищем, коли весь світ хворіє на якусь хворобу? Ні. Пандемії супроводжують історію нашого людства стільки, скільки воно існує. Найстрашнішими пандеміями, якими хворіло людство, була холера і чума. За приблизними підрахунками, спалах чуми в 6 столітті забрав життя від 50 до 100 мільйонів жителів планети Земля. Тобто вимирали цілі континенти, цілі країни. Холера є трошки менш смертоносним захворюванням, проте від спалаху в холери, здається, в 18 сторіччі лише в одному місті Індії, Бангкок, померло 30 тисяч людей. Я згадав про ці два жахливих захворювання не для того, щоб вам зіпсувати настрій, а для того, щоб сказати, як раніше люди побороли пандемії. Як ви розумієте, оскільки це рубрика «Знай наших», не обійшлось без українця. Саме так. Перші вакцини від холери і від чуми вигадав українець Володимир Хавкін. Пан Володимир народився на території сучасної Одеської області. Він навчався в медичному університеті, але це було 19 століття, і Україна на той час перебувала в складі Російської імперії. Нас колись захопила Російська імперія, і ми була ніби частиною іншої країни. Пан Володимир Хавкін, окрім того, що навчався в медичному університеті, він був проти тоталітаризму, монархізму, тобто коли велику країну очолює одна людина, монарх, цар, будь-хто, а народи, наприклад, як українці, не можуть створити власну державу і організувати собі життя так, як вони того хочуть. Тому він приймав участь в політичних організаціях, такі як «Народна воля». Ці політичні організації своєю метою бачили вбивство російських імператорів. Тобто лише поваливши або вбивши самодержавця, царя, вони бачили майбутнє і розвиток всіх країн, які входили в Російську імперію. Саме за те, що пан Володимир входив в одну з таких організацій, він був відрахований з медичного університету і був змушений іммігрувати до Франції. І вже у Франції, більш вільній і демократичній країні, ніж Російська імперія, пан Володимир винаходить вакцину від холери. Вакцина – це медичний препарат, який можна ввести ін'єкційно людині, і ця людина вже не захворіє на захворювання відповідне, в даному випадку на холеру. В
той час якраз були спалахи холери по всій Європі, були спалахи холери по всьому світу. Російська імперія також страждала від цього. Тисячі, десятки тисяч людей хворіли, захворювали на холеру і помирали. Пан Володимир, хоча і ненавидів тодішній устрій, тодішній режим і входив до політичних організацій, які ставили на меті вбивство царя, він любив свою країну, він хотів допомогти якось народу і пропонував безкоштовно свою вакцину для того, щоб її почали застосовувати на території Російської імперії, щоб не вмирали людей. Проте тодішній лад, тодішня політична влада, очолювана царем, відмовилась від такої пропозиції. Але знайшлись більш розумні країни, наприклад, як Велика Британія, і за підтримкою саме парламенту Великобританії вакцина Володимира Хавкіна знайшла визнання в світі. Її почали масово застосовувати. Наприклад, на території Індії ін'єкції цієї вакцини зробили 4 мільйонам людей, що запобігло розповсюдження захворювання холера. Більш того, Індія, розуміючи, наскільки вакцина Володимира Хавкіна допомогла побороти спалахи холери, вони призначили його головним бактеріологічним лікарем Індії, вони призначили його директором антихолерної лабораторії. І вже після смерті Володимира ця лабораторія носить його ім'я. Якщо зараз ви знайдете на сайт лабораторії, там таке написано «Інститут Хавкіна». Після того, як Володимир Хавкін вирішив проблему з холерою у світі, він взявся за розробку вакцини проти чуми. І в цьому він досяг успіху також. Він винайшов вакцину, яка запобігала розповсюдженню чуми. Тому я зовсім не здивуюсь, якщо і вакцину від COVID-19 винайде якийсь українець. Можливо, хтось із вас. Тому що українці є розумні, талановиті і винахідливі люди. Поїхали далі. Минулого разу ми завершили 14 століттям битвою 1399 році на Ворслі, коли об'єднані європейські сили зазнали поразки від Золотої Орди і втратили контроль над Києвом та іншими землями, а також об'єднання князівства Литовського, Руського, Жематійського та інших земель з Королівством Польщі. Внаслідок цих подій, програшу Золотій Орді, союзу князівства з Польщею, Україна або руські землі почали ще більше втрачати свою незалежність, свою самобутність. По-перше, прийшли магнати, це те саме, що олігархи, з Польщі, з Литви на українські землі, почали скупляти майно, почали скупляти землю, почали скупляти виробництва. І українці потрапляли в залежність від цих панів, олігархів, магнатів, шляхтичів, які, вочевидь, не переймались інтересами українського народу. З другої сторони, до нас підступала знову Золота Орда, Московія, яка грабувала і наживалась на наших землях. Саме в таких непростих умовах ми входимо в 15 століття. Але, як ви пам'ятаєте з минулого року, навіть поразка, навіть негативні явища завжди відкривають вікно можливостей, залежить лише від вашого погляду. От саме важкі часи і породили таке явище, як козацтво. І спочатку, перед тим, як перейти до хронології і знову розбирати, що відбулося у відповідному році, я вам хочу просто розповісти, хто такі козаки, для того, щоб ви вірно розуміли, що це були за люди. Козаки – це були не прибульці з Марсу. Козаки не були новим видом людини. Козаки – це були українці. Тобто козак є синонім до слова українців. А ви ж пам'ятаєте з другого року, що таке синоніми. Ці слова звучать і пишуться по-різному, проте означають практично одне й те саме. Козак – це українець. Але навіщо ж тоді нове слово? Чому не називати українців українцями? Дуже просто. Уявіть, що ваші діти або ваші онуки винайдуть щось надзвичайно, адже українці дуже винахідливі і талановиті. Наприклад, вони почнуть подорожувати в інші галактики. І чи перестануть вони від цього бути українцями? Наприклад, якщо вони полетять кудись, наприклад, якщо вони полетять на Марс чи навіть в іншу галактику. Ні, вони не перестануть. Проте цілком ймовірно, що через такий великий прорив в техніці, в науці, в розвитку цивілізації їм присвоять
якесь інше ім'я для того, щоб виокремити їх з історії нашого народу. Ну, наприклад, їх будуть називати українці-джедаї або космічні кобзарі, будь-що. Тобто назва з'явилась нова лише для того, щоб означити якісь визначні здобутки наших нащадків. Проте вони є такими самими українцями, в них така сама голова, руки, ноги, в них такі самі думки, вони так само, як і ви, люблять борщ, слухати українську музику чи дивитись українські фільми. Тобто козаки – це чергова назва українців, які до цього називались, наприклад, русами, після українцями, а до того вони називались скітами, а до того полянами, а до того деревлянами і так і інше. Це чергова назва українців, яка присвоюється для того, щоб підкреслити певні зміни в історії народу. Козак з тюркської мови є вільна людина, незалежна людина. От якраз для того, щоб підкреслити і придумали оцю нову назву. Так от, такі непрості умови, коли ми підпали під залежність від інших країн. Тут Золота Орда нападає, там Московія атакує. Тут поляцькі магнати забирають наші землі, забирають наше виробництво, поневолюють наших людей. З'являються вільні українці, які на перше місце ставлять свободу, волю, незалежність і самостійність. Спочатку це поодинокі поселення. Люди просто не сприймають нову владу, ані владу литовців, ані владу поляків, ані будь-яку іншу, окрім як українську. І вони починають уходити в незаселені місцевості. Їх, до речі, ще називали уходники. Тобто кудись пішла людина, займається собі там риболовлею, чи вирощує хліб, чи вирощує кіз і коров, виготовляє сири, сметану, масло і продає, чи їзде по сіллю Крим, чи будь-що інше робить, ніби уходить на якийсь промисел, на якийсь заробіток, після цього повертається і продає ці товари. Так от саме з таких традицій уходників, для того, щоб не підкоряти жодній владі, і повстали козаки. Першими значними письмовими згадками про козаків є повстання козаків проти литовської, польської, золотоординської влади, тобто ті, хто хотів відновити українську владу. Це і Дашкевич, і Острозький, і Вишневецький. Це такі тогочасні лідери, які об'єднували навколо себе людей, вони мали зброю, вони мали волю, мається на увазі волю для того, щоб боротися за самостійну Україну. Вони піднімали повстання в Києві, в інших частинах України. Зрештою, коли не вдалося досягти успіху, вони йшли в незаселені землі і там організовували вже власні держави, власні невеличкі города, городища, які поступово розростались. Іменувались ці города-городища Коші або Кіш в однині, Січі – це більше. Після цього вони переростають в полки і зрештою утворюють військо Запорозьке. Військо Запорозьке не плутайте з таким поняттям як армія. Військо Запорізьке – це козацька держава, тобто це аналог всієї країни. Але повернімось трошки назад. Хто такі козаки? Козаки – це синонім слова українця. Ви можете себе називати козаком, тому що козаком чи козачкою, тому що ви є українцем. Наприклад, я себе вважаю українцем і козаком. Так само і ви можете себе вважати українцем і козаком, адже це, по суті, одне й те саме. Які цінності є визначальними, або які речі є визначальними в формуванні козацтва, в формуванні українства? Козаки від своїх предків, від русів, від полян, оскільки це один єдиний народ українців, вони взяли найцінніше. Це було чотири речі. Перше. Демократія або народовладдя. І в часи Русі, і в часи докнязівці, і взагалі скільки відстежується історія українців, ми завжди були народовладним народом. Що це означає? Це схоже на те, що було в стародавній Греції. В нас були князі, в нас були певні лідери, проте вони не мали абсолютної влади. Тобто це не так, є одна людина, яка що скаже, так всі й зроблять. Так було, наприклад, в Золотій Орді, в Московії, частково в Польщі, в інших країнах, в Османській імперії. Але в нас завжди навіть при князі, просто при лідері, завжди була рада або збори, або віче. Що це таке? Це збираються всі люди, і вони радяться, що робити. Тобто уявімо, що я, наприклад, лідер нашого класу.
Але я не маю абсолютної влади. Для того, щоб прийняти якесь рішення, мені необхідно порадитись з вами. Ми, наприклад, так і робимо. Так? Я запитую, як вам цікаво вивчати історію? Ви кажете, наприклад, нам цікаво грати. Ми вигадуємо після цього настільну гру, і таким чином ми вивчаємо історію. Тобто ідея іде від мене. Я пропоную, оскільки я є лідером. Проте без вашої згоди я не можу прийняти таке рішення. Вам подобається грати в настільну гру? Так. Значить, ми йдемо вивчати історію саме таким чином. Отак і козаки. Вони взяли від українців, від русів, це також назва українців, від більш древніх назв українців, полянів, деревлян, сіверців тощо. Вони взяли демократичний устрій. Це перша річ, яка визначає українця і козака. Любов до свободи, до волі і до демократії. Тобто рішення приймаються спільно. Друге, невойовничість. Ми ніколи не були войовничим народом в тому розумінні, що ми ніколи не крали чуже, ми не завойовували чуже, ми створювали щось своє. Наприклад, в докнязівські часи, 5, 6, 7, 8 століття, нас називали країною городів або таких маленьких городищ. На території сьогочасної України нараховувалось вже тоді 1500. Тобто величезна кількість об'єднаність людей, які щось виробляли. Чи вони вирощували хліб пшеницю, чи вони випасали тварин, чи вони робили металеві вироби, чи вони були гончарами, теслярами, кожум'яками тощо. Ми завжди осідали на одному місці, робили своє виробництво, вирощували для себе їжу і самі там жили. Ми не йшли до іншої країни, щоб щось загарбати. Наприклад, франки та практично всі германські племена, вони жили за рахунок того, що щось завойовували у інших народів, здебільшого в тогочасній Римській імперії. Вони прийшли, щось забрали чуже, забрали собі і за рахунок цього живуть. Отже, перше, що взяли козаки від стародавніх українців, це демократію, і друге, це працелюбність або створення власної держави, власного добробуту своїми руками, не забираючи у інших народів. Третє, це вміння себе захистити. Коли ваша країна виробляє багато товарів, виробляє багато виробів посуду, пшениці, коров, спагетті, пармезану, будь-чого, вочевидь, знайдуться ті країни, як германці, як золотоординці, московити, османи, які хочуть, самі нічого не роблячи, прийти і просто це вкрасти. Тому третє, що взяли козаки, це вміння захистити себе. Козаки були неперевершеними вояками, вони організовували ті самі городища, тільки називали їх Січ. Вони огорожували свої міста дерев'яними огорожами для того, щоб можна було там оборонятися, ворогам було складніше захопити. І таким чином вони давали відсіч, навіть у слові відсіч є січ. Перше – це демократія, друге – працелюбність, третє – вміння захистити себе, і четверте – самобутність або культура. Це включає в себе термін «все-все-все», що пов'язано з побутом. Мова, традиція, пісні, література, архітектура, те, як організовується побут, те, яке вбрання виносите, вишиванки, це все відноситься до культури. Їжа, борщі, вареники, це все також відноситься до культури. І на підставі цього організувались, почали організовувати нову державу, незалежно ані від золотоординців, ані від поляків з литовцями. Коли ми кажемо козак, українець, рус, полянин, деревлянин, сіверець, ми маємо на увазі одне й те саме. Так само, як ваші внуки, правнуки будуть називатись космічними кобзарями або українськими джедаями, так само колись українців почали іменувати козаками або вільними людьми. Козаки взяли 4 найдорожчих речі від стародавніх українців. Перше – це демократія або народовладдя, друге – працьовитість, третє – вміння захистити себе від ворогів, і четверте – вони зберегли культуру, яка складається з багатьох-багатьох речей. Мова, традиції, пісні, література, архітектура, ремесла тощо. Поїхали далі? Заключна частина нашого уроку має 2 назви. Перша – як мені стати козаком, і друге – борщ. Що спільного між борщем і бажанням бути козаком? А дуже просто. Четвертою цінністю, що зберігали козаки від стародавніх українців, це культура.
А одною з складових культури є національна кухня, а борщ є одною з головних страв національної української кухні. Отже, як мені стати козаком? Оскільки ми визначили, що українці і є козаки, а козаки є українці, то ви вже є козаками. Але козаки, вони не є рівними. Як і в будь-яких іграх, козаки є різного рівня, різного левелу. Першого рівня, другого, десятого, 88-го левелу. Якщо хтось з вас хоче розвиватись як козак і стати, наприклад, ви зараз на 12-му левелі, а ви хочете бути на 50-му, наприклад, полковником бути, або на 88-го стати гетьманом, вам треба вивчати більше того, що вміли козаки. Козаки володіли зброєю, вміли ловити рибу, вирощувати хліб, вивчали традицію, культуру, мову. От вам треба підвищувати ті самі навички, і тоді і ваш левел буде зростати від першого до сотого. А одною з складових вмінь козака є приготування борщу. І тому, якщо ви хочете підвищувати свій рівень, ви маєте навчитись варити смачний борщ. Тому завдання на наступний раз. Підійдіть до своїх батьків, бабусь, дідусів і запитайте рецепт борщу. Запишіть його детально, скільки чого треба класти. Після цього цей рецепт надсилайте у якості домашнього завдання. Відповідно, учні української школи отримують одну тямку. Не учні української школи візьмуть участь в конкурсі борщів. Коли в нас скінчиться нарешті карантин, я обіцяю закупити відповідні продукти і за певний час виготовити борщі за всіма вашими рецептами. І, на мою суб'єктивну думку, оберу ті, які сподобаються найбільше, ви отримуєте якісь заохочувальні призи. Деталі цього домашнього завдання читайте в описі під відео. В'йода борщів! А перед тим, як іти гуляти, я хотів би подякувати всім, хто бере участь в онлайн-школі Лесі Українки. Якщо у вас є друзі, які зацікавлені в історії України, українській культурі, будь ласка, пересилайте їм це відео. І якщо ми наберемо достатню кількість бажаючих, можливо, з наступного року ми запустимо онлайн-школу Лесі Українки не тільки для нашої школи, а й для учнів з інших країн світу. Тому переходимо в опис відео, виконуємо всі домашні завдання і до нових зустрічей!